Так, ну що, друзі, доброго ранку. Як і обіцяли, робимо для вас веселі, бадьорі, а головне, корисні карантинні випуски. І що ви думаєте? Як завжди, у нас перший гість. Ми вам його не покажемо. Спочатку ми покажемо відеороботу, потанцюємо, покайфуємо, а потім повертаємося у студію і знайомимося особисто. Гурт «Шосте чуття». Зачаруй. Міша Бучковський сьогодні лідер гурту у нас у студії. Зловивши серед тисяч я твій погляд, прийшла крізь мене мимоволі. Ти розтопила мить холодне серце, магнітом тягне проти волі. Здатись полон твої душі, я не готовий. Все більше і більше манить любов. Зачаруй мене, оголи свою зброю, я стою безсилий, бери мене, їж. Зачаруй мене, ти п'янкою росою, тільки залиши мені згадку про ніч. Зачаруй, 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 зачаруй. Стоїш напроти, сяєш тебе плотою. Не все так просто, я не піддався. Все очевидне зараз за стіною. Ще один дотик, і я з тобою. Здати з полон твої душі, я вже готовий. Все більше і більше манить любов. Зачаруй мене. Я стою безсилий, бери мене, їж. Зачаруй мене, ти п'янкою росою, тільки залиши мені згадку про ніч. Зачаруй, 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 зачаруй мене. Я стою безсилий. Зачаруй мене, тільки залиши мені згадку. Зачаруй, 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 зачаруй мене, оголи свою зброю, я стою. Доброго ранку! Доброго раночку всіх, хто до нас долучився. В нас в гостях Міша Бучковський, лідер гурту «Шосте чуття». Доброго ранку! Добрий ранок, привітуйся. Зачарували, правда. І це кліп добре. Чарує, і взагалі ваша творчість чарує. Але я знаю, що під час карантину ви трошки переформатувалися. Розповідайте. Ну, ми так, як і всі музиканти, переформатувалися. Час такий, що зараз треба міняти всі свої плани. І вражати. І вражати. Тому кардинально ми не змінились. Вся команда, яка була, залишилася, все окей. А в плані музики ми помінялись, почали писати ліричні пісні, ми до того писали, але більш глибокі, з глибокішим текстом, який, ну, дає трішки задуматись і ностальгувати, і навіть мотивувати його. Це вас карантин так змотивував, зностальгував і так далі? Я думаю, що кожного карантин змотивував. Концертів нема, що робити? Основне – дивитися фільми про мотивацію, читати книжки і писати пісні. До речі, стосовно мотивації, що вас мотивувало все-таки під час карантину не скласти руки, а сидіти і чекати, коли все закінчиться, а реально робити, робити наробки в музиці? Ну, у нас план складений завжди на рік, і важко тут, коли ти активно рухаєшся, і все призупинити, там сидіти. Ну, я
чесно, відверто скажу, тиждень дивився всі фільми, які не встиг передивитися, спав, скільки хотів, це було в кайф. Але потім вже зрозумів, що ну, достатньо цього, потрібно рухатись плану, дотримуватись. Ми там зробили, ми повернулись у Львів, бо ми переїхали в Київ, але завдяки карантину повернулись назад у Львів. Ну, нічого страшного, повернемося знову. Сьогодні ми ж в Києві. Так. І ми зняли онлайн-концерт, перший, до речі, в Україні. Ті музиканти ще думали про онлайн-концерти. Це про перший локдаун, ви та, говорите? Так, так, так. Ну, я таку коротку ремарку розкажу, так, що я робив на карантині. Зробили онлайн-концерт, на балконах для сусідів пограли. Приїжджали. Клас. І як вони це сприймали? Дуже весело. Хтось мив вікна, хтось там розвішував одяг. А були такі, які казали, да досить співати? Ну, помідорами ніхто не кидався, навпаки, потім ще кликали на біс. Ми зіграли. То був не сезон просто. Ну, танцювали під живу музику? Так, танцювали, кажу, ТСН приїжджали, навіть зняли сюжет. Одним словом, класно. Слухай, прикольно. От знаєш, що цікавить найбільше? У вас новий етап в творчості і новий сингл «Шосте чуття». Так само, «Шосте як... чуття», «Шосте так, чуття». Так, називається ваша група. Розкажи, ну, в чому основна ідея нового синглу? Ну, цю пісню я хотів написати давно. Так. Але вона така відповідальна. Угу. Написав її друг мій Ігор, де ми зустрілись на студії, і після того, як я з ним поспілкувався, ми говорили про тексти, він дуже круто пише тексти. І ми ж говорили, як правильніше, які рими робити, заховувати під текст, ну, щоб угу, правильніше було. І тут за тиждень він мені телефонує і каже: «Міша, я надихнувся нашою розмовою, і я написав текст. Вгадай, про що?» Ну, я кажу там про любов, про природу, не знаю, про стандартне. Так. Він каже: «Не повіриш, про шосте чуття». Я такий спочатку, ну, збентежився, подумав, ну, нічого собі, я ж колись мріяв, це дуже відповідально. Так. Кажу, кидай, подивлюся. І я подивився, і він настільки мене вразив, і я довірився, от, саме відповідальне, ну, щоб він був автором тексту і музики. І ми залюбки взяли цю пісню і от нещодавно запрезентували. А хочеться одразу, що ви процитували найяскравіші стрічки з вашої пісні. Можете і заспівати, якщо і готові. І тепер, де б я не був, де б не був я, ти відкриваєш мені шосте чуття. Про все на світі забув, все інше вода. Тому що в мене є ти, моє шосте чуття. Слухай, клас. Круто. Ну, подобається, так? Клас. Є мурахи, як по тілу відчуваються. Як гімн. Міш, от скажи, шосте чуття, з чим пов'язана назва гурту? З інтуїцією. Я завжди кажу, в мене інтуїція дуже розвинута. Так. Що би не було, які важливі питання, я завжди покладаюсь на шосте чуття. Mm-hmm. І повірте, як би воно там саркастично не звучало, ніколи ще не підводило. Добре, тобто, коли закінчиться рішення? Локдаун? Коли закінчиться повністю локдаун? 30 квітня в Києві закінчиться, перейде з червоної зони в яку там, жовту. Ну, так пропонують, але все як вам під питанням. Ну, це прогнозоване шосте чуття, але... Слухай, ну тоді розкажи про, напевно, найекстремальніший випадок із життя, коли тебе саме шосте чуття врятувало. Чи, можливо, це пов'язано якось з творчістю? Тут важко згадати всі екстремальні випадки. У нас багато екстремальних штук. Ну, щоб я сказав, там шосте чуття, ну, це такі факапи. Угу. Там, то, що мене било током на сцені, ми грали під час дощу, це нормально. Розбивав мікрофоном собі губи-зуби, це також нормально. Ой-ой-ой. А з фанатками, можливо, були якісь факапи? Факапи? Інтимних факапів не було. Все в нас спокійно, любимо дуже своїх фанатів. Вони до сих пір з нами. Вже вони зачекалися нових пісень, і, звісно, ми не могли там, ну, чекати закінчення карантину і нічого не випускати. Так як хтось каже, нема грошей, нема концертів, ми нічого не пишемо, чекаємо закінчення. Ну, можна так чекати вічно і нічого не робити. Але ми працюємо задля наших фанатів, наших слухачів і робимо музику. Міш, я хочу запитати, ти зараз прийшов на телеканал «Правда тут», а буквально в 2017 році у вас був тур «Україна», який мав назву «Правда». Угу. Розкажи історію, чому саме «Правда»? Я думав, щось ти таке мене запитаєш. Все попереду. В нас є пісня «Правда», угу, яка от говорить те, щоб ми більше говорили правди.
не нав'язували макаронів на вухи, були відвертими. Зараз люди наїлись вже тої такої в лапках правди, і вони хочуть, щоб були всі відвертими і щирими. А особливо це глядачі, слухачі бачать. Ну, коли музикант виходить на сцену і він лукавить, ну він бачить це. Ти не відчуєш, що цієї взаємодії. Тобто, тому правда, це по суті має щирість. Бути все в всьому правда в спілкуванні, в емоціях, в посмішці, в погляді. Ну, люди це відчувають. Ну, знаєш, я найголовніший момент нашого сьогоднішнього інтерв'ю – це правда, адже правда тут. Так. Міш, у кожного артиста у творчості є свій посил певний. От розкажи про новий, оновлений посил шостого чуття. Ну, наш посил, от скажу, це бути відвертими, мотивувати людей. Після прослуховування наших пісень, щоб йшли мурашки. Це обов'язково. Ну, це є. Це особисто перевірено, це є. Це класно, бо якщо не йдуть мурашки, значить пісня і не хітова. Ми, до речі, так перевіряємо пісні, які випускаємо. Йдуть мурашки на студії, випускаємо, не йдуть. А на кому? На собі перевіряєте? На... Чи у вас є група? Да. У нас є фокус-група, ми розсилаємо авторам, там, радіо, прихильникам. Людям, прихильникам, так. Які взагалі не дотошні до музики. Тобто це важливо, коли людина... Ну, просто меломан, любить різну музику, не є твоїм там фанатом. Так. Він твій друг знайомий, але він скаже тобі, скаже або нормально, або скаже, ну, таке собі. Угу. Бувало і краще. Тому адекватно відносимося до критики і звертаємо на це увагу. Ми говоримо про творчість, але все-таки, що на локдауні особисто змінилося в житті? Попливав він якось на життя чи ні? Особисто не одружився, дітей не народив. Ну, це нереально для чоловіка. Його дитину народити треба жінкою. Ну, а якби народив, була б премія Нобелівська. Так, я про це пам'ятаю. Ну, чогось такого кардинального не відбулося. Єдине, що ви переїхали з Києва у Львів. Ну, це так. 50 на 50. Так. Ми як студенти, то туди, то сюди. Ну, слухай, прикольно. Ти знаєш, от скажи, що де легше сприймається карантин? У Львові чи у Києві? От на твою думку. Та мені здається, будь-де. Тобто, якщо ти зробив атмосферу навколо себе, навіть в будинку, є інструменти, є студія, є ручка, ти пишеш слова, там, не знаю, відпочиваєш. Так. Думаю, любе місце. Головне, щоб оточували тебе близькі люди, ну, бажано онлайн, щоб не було всяких контактів. А так, головне собі настрій зробити і просто не депресувати. Я знаю, що у багатьох там і панічні атаки, і депресія під час концертів, під час нестачі концертів взагалі. Є таке, але себе треба переборювати, згадати щось приємне, якісь емоції, ну, згадати ті концерти, від яких ти получаєш задоволення і кайф, і все окей. Отут є якраз такий тонкий момент. Зараз усе переходить в онлайн. І хочеться дізнатися, на твою думку, як артиста, онлайн краще, ніж офлайн? Ні, ні в якому разі. Онлайн – це… Тобто не вистачає цієї соціалізації? Ну, ти не бачиш людей, ти не відчуваєш їхньої взаємодії, не чуєш оплесків. То, що там звукорежисер включить записані оплески. Не, воно, звісно, приємно, але ж не те. Це таке, пластмаса, ну, розумієш. І ну, це взагалі не порівняти. Я б не хотів, щоб були онлайн концерти. Ну, це такий, не знаю, ну, це ніби новітня штука, так. Цікава. Але для музикантів, для нас, рок-музикантів, які ми граємо завжди наживо, це, ну, це нереально. Я б не хотів навіть про таке думати. Міш, я знаю, що ви готуєте відеороботу, яку маєте ось-ось презентувати. Розповідай, що за відеоробота, про що на і коли. На пісню «Шосте чуття» так. Ми якраз готуємо сюжет, правильно продумуємо, де би ми зняли пісню «Шосте чуття», бо вона така відповідальна, хтось каже, це ваша нова візитка. Але є ідея вже, що там має бути в тому кліпі? Ідей багато. От зараз хочемо з тих ідей повибирати саме краще і скрутити докупи от те, щоб проникло і відчулося по-справжньому наше шосте чуття. Люди прийняли на себе завжди історії, бо історії, які ми показуємо, там в попередньому кліпі «Зачаруй», і всіх нас це якісь історії життя, які перегукуються з людьми, які правдиві. Тому скоро, думаю, за місяць ми вже випустимо відеороботу на шосте чуття. А локація? От цікаво, де будете знімати?
Мені Київ і Львів подобається, тому ну, взагалі ідеї за кордоном, але ви знаєте, зараз як трішки важко поїхати. Тому думаю, або Київ, або Львів. От мене цікавить, от знаєш, як меломана, от я тобі скажу чесно, музика сподобалася. Головний посил, як ти сказав, що це мотивувати людей. І от мені цікаво, можеш згадати якийсь випадок, коли тобі там чи фанати написали, чи просто меломани, що слухай, пісня замотивувала, зробив такий вау-ефект. Ну, дуже багато таких історій. От завдяки оцим штукам ми і творимо, і живемо. Від початку кар'єри, коли я написав першу пісню в шкільні роки через свою любов. Так. Ну, чому в лапках? Насправді це була любов всього мого життя, я тоді вважав. І я написав пісню «Скаже вона», коли ще не був дуже інтернет розвинутий. Вона попала якимось чином в інтернет. Хоча в поганому записі і пішло дуже багато повідомлень. Ну, пісня розповсюдилась по всій Україні і прийшло дуже багато повідомлень. Одне там із них, Міша, дякую тобі за пісню. Вона допомогла мені пережити розставання з любимим хлопцем. Там. І я коли прочитав ці слова, я зрозумів, що ми не просто пишемо музику. Ми от допомагаємо людям переживати якісь певні емоції, які завжди кажу, лікуємо душі, як лікарі лікують людей, а музиканти лікують душі. Між, знаєш, є така думка, багато зараз молоді слухає просто музику, вони не вслуховуються в текст. Ти згоден з цією думкою? Чи все-таки є свідомі, які вслухаються і дослухаються? Ну, це в якому випадку? Якщо ти готуєш щось на кухні, то тобі не важливо там вслухатися в текст, бо ти можеш і порізати пальчик, якщо там глибоко слухатися. Але якщо ти відпочиваєш, розслабляєшся і хочеш знайти для себе якийсь посил, то, звісно, ти вслухаєшся в музику. Але самі знаєте, що музика йде фоном, там, чи за кермом, чи ми щось робимо, працюємо. Але коли ти вже от вслухаєшся, там, скачуєш новий альбом гурту, чи улюбленого виконавця, чи виконавиці, тоді вже інша штука. Міш, у кожного артиста є своя армія фанатів. Також є хейтери. Скажи, як ти до них відносишся? От на рахунок хейтерів я замітив, що в нас на Ютубі, от ми випустили «Шосте чуття», поки що ні одного дизлайку. Нічого собі. Ну, це успіх. І їх дуже мало. Тому я надію, що після нашої передачі не буде від тебе. Лайки, дизлайки, а коментарі? От бувають образливі? Коментарі також позитивні. Там хтось пише, ой, це вже було, цю історію ми вже чули. Але диванні критики, вони є завжди диванні критики. Треба поважати всіх. І ми спокійно ставимося до критики. Хтось там розказує, ой, я ту пісню вже десь чув. Але це добре. Ну, інколи диванні критики розганяють популярність ще більше, ніж позитивні відгуки. Зараз модне слово хайп, тому нормально до критики. Критикуйте, головне пишіть, не мовчіть. Ти сказав про емоції, про шосте чуття. І цікаво, чи є у вас якісь слова, наприклад, або якісь методи, завдяки яким ви чіпляєте аудиторію? Знаєте, слова, які викликають якісь певні емоції, от коли пишеться текст? І вони навмисно вставляються, як 25-й кадр на телебаченні. Є у вас таке? Ну, це важко. Ну, нема заготовленого слова, яке ми вставляємо в кожну пісню. Так. Кожна пісня є різні тексти, але це тільки мотивація. Якісь речі, якісь от такі підтексти, які, коли ти їх прочитаєш і зрозумієш, не кажу так, як ми розуміємо, бо кожна пісня, кожна людина трактує по своєму життю, як вона це переживає, і це добре. Не обов'язково розуміти наш посил. Треба просто в пісні знайти себе. От мене цікавить саме аспект мотивації. Коли був той самий символічний момент, коли ти вирішив, що мотивація – це лейтмотив вашої творчості? Ми так спілкуємося, як прийшов Міша-мотиватор. Ні, ну дивись, насправді я абсолютно обома руками за те, щоб люди думали тільки про хороше, самі себе мотивували і досягали своїх цілей. І от мені воно резонує. Ні, це класно. Я тільки також за мотивацію. Навіть скажу, я проводив лекції, їздив також пів України з лекцією «Творчий шлях без страху». Клас. І я студентів, учнів надихав на те, щоб
ну, не бійтеся займатися творчістю, бо це допомагає в нашому житті. Ну, там, ти вчишся, все класно, вчитися треба. Але поміж того, зроби якісь вільні годинки для творчості. І самі знаєте, що наші діти і в нашому віці, ну, це розвиває тебе, ти стаєш всебічно розвинутий, і це класно. Хтось малює, хтось співає, хтось танцює, і це все на користь, згодно. Так. Я сам собі художник, сам малюю, сам пишу, сам танцюю. Слухай, ти зачіпав дуже важливу тему – страх. От як ти борешся зі страхом? Ну, страх є завжди, в залежності який, перед концертами, це взагалі, там, я вже навіть не пригадую, який це страх перед концертами, але переживання є. Страх такого якогось... Давай я наштовхну. От попереду у кожного із нас вакцинація має відбутись. Будеш робити вакцинацію від COVID-19? Я не знаю. Думав про це? 50 на 50. Маєш страх? Ні, страху немає. Чому? Ну, якщо навіть щось піде не так, ми живі люди, виздоруємо. Я слухай, твої точки зору. Мені подобається твоя позитивненько. Позиція. Ну, абсолютно круто. Давай тоді так. Добре, не страх, ну от коли ти випускаєш нову пісню у люди, так, тобі важливо почути фідбек. Це страх чи просто хвилювання? Це хвилювання. Коли ми навіть запускаємо в мережу пісню, заливаємо на YouTube, це так, ага, чи ти все правильно зробив? Ага, зайшла, все, окей, починаються лайки, 1, 2, 3, 100, все, вже піднімається оця точка кипіння. Так. А потім йде такий легенький релакс, ти вже знаєш, що пісня зайшла, класні фідбеки, тому так. Міша, яка ваша пісня найбільше переглядів зібрала на Ютубі? Танцюй. От бачиш, творчість розвивай, танцюй, будемо танцювати. Треба знайти цю пісню, послухати. І будемо танцювати. Так. Слухай. І танцює, і байдуже, що скажуть інші. Ось там такий посил. О, а це важливо. Я, до речі, хочу запитати. От у тебе мотивуючі пісні, які строки, можливо, у тебе є улюблена пісня, от саме, знаєш, та, яку тобі порадило шосте чуття, і яка строка тебе найбільше мотивує? А от оця «Танцюй і байдуже, що скажуть інші». В нашому суспільстві завжди, там ще від наших бабців, ой, не роби то, там тихіше скрути музику, бо сусіди... Щось скажуть. Поліцію викличуть. А як ти одягнувся, там, бери саме краще до церкви. Колись були такі стереотипи. Так. Ну, і я дуже проти того. Ми всі живі люди, ми особистості. Не потрібно боятися себе виражати. Який ти є, там, чи, ну, не знаю, різний. Не кажу, там, красивий, некрасивий. Кожна людина для своєї мами є красива. Але в плані того, що треба виражати свої емоції і не зважати. Є різні люди, і вони по-різному думають. Вони не можуть бути такими, як ти, і думати так, як ти. Тому треба завжди деколи забити великий болт на те, що скажуть інші, і йти вперед. Ну, просто для когось доброта може бути злом, і навпаки, зло може бути добротою. Тому... Погоджуюсь. Так, ну, давай тоді вже на завершення. От сильно мені сподобалося, знаєш, оцей лейтмотив мотивації. Давай, нас зараз дивиться багато людей, карантин, не всім легко. Давай якісь там топ-3 або топ-5 речей, які тебе надихають, так, або можеш якось замотивувати. Друзі, що би не було, карантин закінчиться, все окей, маєте можливість відпочити, гроші і так з'являться. Все буде добре. Тому маєте можливість, відпочивайте, маєте можливість, працюйте, кайфуйте життю, слухайте хорошу музику, слухайте шосте чуття, і все буде добре. Ти знаєш, як тост. Амінь. Друзі, у нас в студії лідер гурту «Шосте чуття» Міша Бучковський. Слухай, ну класно поговорили, дуже тобі дякуємо. Друзі, зараз важлива інформація. На нашому YouTube-каналі є останнє інтерв'ю з нашого сьогоднішнього прямого ефіру. І виявляється, ми не знали, де знаходяться у Алли Метлашевської ребра. Щоб побачити, підписуйтесь на канал, дивіться сьогоднішні повтори. А я вам додам, що натискайте дзвіночок, і він вам сповістить про те відео, про яке сказав Максим. Музика.